Вітаю. В ефірі Суспільного Миколаєва ексклюзивне інтерв'ю. У студії миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Говоримо про актуальні події у місті. Вітаю. Добрий день. Ну, по-перше, перед нашою розмовою ви сказали, що нещодавно була селекторна нарада із президентом України. Вчора, я теж чув, спілкувалися із представниками, керівниками Асоціації міст України. Про що ці розмови, які рішення зараз приймаються, про що говорити? В першу чергу сьогодні говорили про економіку, про роботу підприємств, які мають можливість працювати в цей воєнний час, про роботи аграрного сектору, це стосується області, про різні речі, такі, які стосуються імпорту, а також надходження різних гуманітарних вантажів до районів, які зараз знаходяться у стані активних бойових дій. Окрім того, спілкувалися по питанням життєзабезпечення, фінансування і щодо зміни деяких законодавчих актів, які регулюють економічні стосунки на території України під час військового стану. Тобто спрощених процедур закупівель, необхідних для забезпечення обороноздатності наших територій. Ну і була така зустріч, також знаходились представники міністерств, які брали на себе деякі питання, щоб вирішувати їх в ускореному порядку. У вирішенні всіх цих питань Миколаїв скоріше просить по допомогу чи здатен допомогти? На даний час Миколаїв потребує допомоги, бо насправді ми відрізані фактично від всіх напрямків, там Кропивницький чи Херсонський напрямок. У нас фактично сьогодні єдиний напрямок – це Одеський. За цього змінюється логістика і таким чином в нас збільшується в тому числі і ціни на деякі продукти. На сьогоднішній день, в принципі, Миколаїв забезпечується підвозом продуктів харчування до магазинів, підвозять потихеньку аптеки, медичні препарати. Ну, в принципі, головна наша задача сьогодні – це оборона міста Миколаєва і області і забезпечення життєдіяльності міста як такого, що приймає біженців з області, а також з Херсонської області. Ви згадали про діяльність в цих умовах підприємств, в першу чергу, я так розумію, оборонно-промислового комплексу, ті, які належать до «Укроборонпрому». Чи завантажені вони сьогодні роботою, чи їм чим зайнятися в цих умовах? Насправді, ці підприємства сьогодні підпорядковуються напряму Києву, і звідти йде з ними робота. Мова йшлась більше про виробничі підприємства, які є недержавної форми власності, що їм потрібно допомогти для того, щоб вони могли розпочинати свої, запускати свої процеси і займатися питанням, ну, забезпечення людей зарплатою, а також надходженням там мінімальних податків до державного і місцевих бюджетів. Вже майже місяць триває війна, активна фаза. Я хочу поцікавитись, як спрацювали міські служби, наскільки вони ефективно працювали і продовжують працювати. Ну, в першу чергу йдеться про комунальні підприємства. Давайте про комунальний транспорт, наприклад. Стежу сам за ситуацією, дивлюсь через електронний застосунок, в тому числі EasyWay. Близько 20-30, якщо не помиляюсь, приватних машин виходять на лінії, решта – це комунальний транспорт. Чи не є це додатковим свідченням того, що місту необхідно збільшувати парк комунального транспорту і менше сподіватися на приватників? Для того, щоб це зрозуміти, не потрібна була війна. Насправді, в нас, ви знаєте, да, додатково транспорт у нас був в процесі закупівлі. Звичайно, що зараз всі ці проекти вони стали на паузу. Сподіваюся, що після війни вони продовжаться. Це питання стосується і закупівлі тролейбусів з автономним ходом, які фактично вже відіграний тендер і почалось їх виробництво на Західній Україні. Ну і, звичайно, що автобусів, які ми також відіграли тендер і визначили вже переможців, які потрібно, щоб банк їх обрав серед них переможця. Ми йшли до цього і після війни продовжимо. Моя позиція, що Миколаїв повинен мати достатню кількість комунального транспорту для того, щоб забезпечувати місто безперебійним перевезенням всіх громадян, усіх, в тому числі і віддалених куточках міста Миколаєва.
Чи можна сказати точно нашим глядачам, з якої години 100%, якщо немає повітряної тривоги, працює комунальний транспорт? Ну, наш електричний транспорт, це стосується трамваїв і тролейбусів, його графік постійно оновлюється, ми збільшуємо кількість маршрутів. Після обстрілів маршрути деякі змінили свої напрямки, бо насправді так, немає, були пошкоджені мережі. Зараз вони відновлюються і щодня ми продовжуємо маршрути, змінюємо, збільшуємо. Справа в тому, що наші автобуси зелені, які ми закупили у лізинг, 23 нових автобуси МАЗ, вони сьогодні працюють у нас, як то кажуть, на всі необхідні напрямки. В тому числі зараз ми займаємося питанням евакуації людей з міста Миколаєва до Одеси та до кордону з Молдовою до міста Паланка. Це відбувається таким чином, що люди на електронних є електронна форма, вона опублікована на моїй офіційній сторінці, на сторінці міської ради. Люди заходять туди, там відкривається форма, вони заповнюють інформацію про того, хто хоче покинути місто. І ми забезпечуємо ці потреби цими автобусами. Окрім того, наші автобуси курсують на звільненій території Миколаївської області і звідти привозять людей. Частина, тобто три автобуси, які є вільними, сьогодні курсують до Корабельного району. Сподіваюся, як в нас зменшиться кількість людей, які будуть бажати покинути місто, ми їх повернемо до міських маршрутів і зможемо забезпечити в тому числі віддалені райони. Тобто я розумію, що точний час навіть виходу на маршрути зараз може коливатися, так, не можна оголосити. Щоденно він змінюється, але люди повинні розуміти, що це десь з 8 до 5 години. Ну, з 8 гарантовано. Так. Да. Розуміло. Як щодо інших підприємств, в першу чергу із забезпечення теплом, газом, водою, електрикою, як спрацювали, як вважаєте? Ви знаєте, сьогодні наші підприємства всі працюють в посиленому режимі. Ми схожі, я кажу, що дуже схожі всі на мурашок, які кожного дня після бомбардування, як знаєте, розіб'ють мурашник. Вони всі зранку виповзають і починають ремонтувати все це, що було понівечено. В принципі, сьогодні у нас є по місту Миколаєві поодинокі випадки відключення підстанцій, які забезпечують окремі там мікрорайони електроенергію. Фактично працюють всі котельні в місті Миколаєві. Що стосується води і газу, також окремі поодинокі випадки, чи там якісь частини приватного сектору, чи окремі там будинки. А так, в принципі, сьогодні всі системи працюють, і я вважаю, що свого роду другий фронт, який сьогодні є в місті, це відновлення систем життєзабезпечення в місті після бомбардувань. Все відбувається дуже в активному і навіть в реактивному режимі все відновлюється. Хочу подякувати всім комунальникам, як комунальним міським підприємствам, так і державної форми власності, чи публічних акціонерних товариств, таких як ТЕЦ і Миколаївобленерго. Я можу від себе додати, що я нещодавно вперше, мабуть, у трамваї сказав водійці дякую, коли вона зупинилася на зупинці. Тим більше, що це було після оголошення тривоги, і це, в принципі, дійсно великого варто. Те, що вони продовжують працювати навіть після оголошення сигналу тривоги, тому що багато містян потребують їх так, послуг. Так, треба відзначити, що деякі ремонти відбуваються іноді навіть під час бомбардувань. Тобто, нещодавно я виїжджав з однією з бригад Обленерго, які відновлювали електропостачання в місто, і фактично виїхали туди на місце, і там почалося бомбардування, і прийшлося укривати техніку, і пізніше вони виходили на свою роботу. Ну, треба сказати, що це такий, знаєте, повсякденний героїзм, який деяким може сприйматися, так це і ваша робота, але фактично сьогодні в умовах війни цим людям не просто робити свою роботу, бо вони насправді ризикують життям, так як і військові, які фактично стоять на передку. Наскільки несподіваною сталася агресія для миколаївської влади, як би ви оцінили?
всі пам'ятаємо, ми, ну, принаймні, ми з вами, за тиждень перед атакою Росії планувалася сесія, не було кворуму, потрібно було виділити гроші на тероборону. У день агресії 24-го планувалася сесія, теж вона не відбулася. Наскільки це стало несподіваним для міста, і чи сьогодні міська рада готова продовжувати працювати? Сьогодні законодавець, тобто Верховна Рада, надала нам більше можливості для того, щоб провадити діяльність у сфері господарської діяльності, а також в сфері підготовки міста до війни чи роботи в умовах військового стану. Звичайно, що місто, я думаю, що ніхто не хотів вірити в те, що буде війна, да, не дивлячись на те, що потрібно розуміти, що війна на території України відбувається вже 8 років. І те, що відбувається сьогодні, це просто, ну, скажімо, масштабована ситуація, яка відбувалась на сході нашої держави. Дехто не вірив в те, що Росія займається цим всі 8 років. Я завжди казав, і будучи членом Конгресу Європи місцевих і регіональних рад, що Україна потерпає не від ЛДНР, а саме від Росії. Бо якщо б тимчасово окуповані території використовували лише зброю, яка була в них на складах, то вона б давно вже закінчилась. Фактично Росія постійно завозила туди зброю, постійно атакувала наші війська, і зараз вони подумали, що можуть зробити те саме з Україною. На щастя, Путін отримав по зубах в Україні, і те, що він хотів зробити там операцію за 3-5 днів, чи максимум за 8, як це було в Грузії, ми бачимо, що сьогодні українці, як ніколи, всі об'єдналися і готові показати ворогу, що нам не потрібна ця, як він її назвав, денацифікація чи там захист. Ми сьогодні можемо оборонити себе самі, а те, що сьогодні робить Путін на території України, це ніяк іншим чином, як російський нацизм, назвати не можна. Фактично сьогодні знищуються міста. Порівняно з Маріуполем, в Миколаєві тиша і спокій, тут немає війни. Те, що сьогодні відбувається з Маріуполем, фактично, коли танки і артилерія шмалять по багатоповерхівках, знищуючи їх, де там військові об'єкти? Може, там якісь танки стоять на 9-поверховці на 3-му поверсі, знаєте, в цьому в придбаннику. Але це смішно з одного боку, з іншого ми бачимо, що кількість людей, які загинули в Маріуполі, цивільних, не військових. Тобто ми зараз не рахуємо військові втрати. Але кількість мирних людей досягає 3000 людей. Тобто це, представте, це просто геноцид українського народу фактично російськими військами. То я думаю, що сьогодні до всіх в Миколаєві дійшло, що Росія нам вже не братня країна і ніколи такою, мабуть, не буде, бо після побаченого горя війни, я думаю, що неможливо буде простити ще в поколіннях те, що вони роблять сьогодні. І це не стосується не лише Путіна. Це стосується всіх людей, які підтримують війну, а ми бачили, що операцію, так звану спеціальну операцію, яку Путін сьогодні провадить в Україні, підтримує 70% росіян. Це означає, що там ще й байдужих достатньо. Ну, я думаю, що 30% байдуже, а 70% налаштовані войовниче до нас, до українців, які нікого, нічого не хотіли, не від кого. І національна ідея, мабуть, останні 8 років – це відчепіться від нас. Повертаючись до міської ради все ж таки. Чи знаєте ви вже як, чи вже виконується рішення РНБО щодо тимчасової на час війни заборони діяльності 11-ї партії? У Миколаєві чи виконується воно? Так. Ну, у нас, звичайно, що після початку війни ми не збирали сесію, та і, в принципі, сьогодні немає потреби в цьому. Звичайно. А скільки депутатів у місті, ви знаєте? Ні. Ви знаєте, в мене настільки багато справ, які потрібно робити щоденно, що просто не вистачає часу, щоб думати, там, чим займаються депутати чи скільки їх. Поки мені не потрібна сесія для того, щоб виконувати обов'язки міського голови у військовий час, я навіть цим цікавитись не буду. Вважаю, що кожен повинен робити справу на своєму місці. Якщо хтось взяв зброю і пішов до війська, це дуже добре. Якщо хтось робить, не може йти до війська, але може займатися питанням гуманітарної безпеки міста Миколаєва,
нехай займаються. Я так. не хочу бути, як то кажуть, самим найкращим там військовим в міськраді, але вважаю, що сьогодні ну, немає потреби в роботі сесії міськради, як в Миколаєві, так і в інших містах. А щодо тимчасової заборони діяльності? Щось робиться чи, чи потрібно щось робити в цьому? Ну, я думаю, що ну, нам не доводили жодних дій, які ми повинні робити, ні з РНБО, ні з Офісу Президента сьогодні. Тому, ну, фактично, це не імплементувалось ніяк в місті Миколаєві. Ви майже щодня відповідаєте на запитання миколаївців увечері у прямому ефірі в соціальних мережах. Багато запитань, я сам пересвідчився. Чи вдається вирішувати? Чи якось ведете ви підрахунок того, що вдається вирішувати? Не вдається? Ну, ви знаєте, у людей зазвичай велика кількість питань, пов'язаних більше з роботою некомунальних служб. Тобто ті питання, які стосуються комунальних служб, вивіз сміття, вода, там, навіть електрика. Обленерго не є комунальним підприємством Миколаївської міської ради, але в нас дуже тісний зв'язок, ми допомагаємо їм, вони реагують на наші звернення. Всі питання, які стосуються комунальних підприємств, у нас під контролем, і вони, ну, як для, ну, моя думка, що як на військовий стан, то вони працюють просто на 100%. І навіть іноді більше, бо сьогодні комунальні підприємства зайняті не лише в забезпеченні життєдіяльності міста, а фактично ще й в ремонті військової техніки, яку росіяни кидають, і фактично ми вивозимо цю техніку, завозимо до міста, транспортуємо її сюди, чи там на погрузчиках, чи там на тралах, привозимо її, перефарбовуємо, ремонтуємо разом з військовими і фактично передаємо їм для користування проти російських загарбників. Серед того, що звучало і під час ваших ефірів, освітні питання, проблеми. Як повідомило управління освіти міської ради, з 28 березня знову повертаються до дистанційної освіти школярі. Коли можна буде сказати, коли буде інформація, скільки шкіл і скільки загалом школярів зможуть повернутися, бо там тривалий такий процес серйозний підготовчий? Ну, ви знаєте, я думаю, що, по-перше, в нас зараз збирається інформація по окремих школах. Ми бачимо, якщо будуть комплектуватися, тобто, по-перше, класи з паралелі, і всім, хто має можливість навчатися, будемо збирати всіх, хто не має можливість, або хтось пішов до школи там у західних областях чи навіть в інших країнах. Я думаю, що перші там два тижні будуть такі організаційно підготовчі, матеріали будуть згадувати те, що було до війни. Вже маючи там двотижневий досвід, будемо мати можливість розуміти, як проводити навчальний процес далі і скільки він буде продовжуватись. Бо так, як ми затягнули з канікулами, звичайно, що він буде продовжуватись, сьогодні ми розуміємо, ще й влітку. Але насправді це хоч так, бо були ідеї з приводу того, що де потрібно буде... Ну, це наступне запитання, яка вірогідність, що може бути на другий рік? Поки такі питання не розглядаються, але в будь-якому разі, ви розумієте, я розумію, що всі хочуть, щоб їх діти там були, закінчили школу поскоріше, але треба розуміти, що тут не має задачі закінчити школу чи отримати атестат. Головна історія – це отримання знань. І якщо ми кажемо про середню освіту, то вона для декого залишиться базовою, тобто дехто може не буде вступати. Але при цьому втрачається рік і не з вини дітей чи батьків. Ну, так само, ви знаєте, сьогодні дехто не може досі усвідомити, що в країні йде війна. Розумієте? І коли ми кажемо про навчання, то треба казати, що якщо діти не навчаються, то вони не отримують знань. І просто їх переводити на наступний рік, щоб вони були, вибачте, ну, не мали можливості здобути ту саму освіту, то навіщо їх? Давайте їм дамо одразу атестат. Так, Україна багато чого втрачає під час війни. Можливості, ресурси, підприємства і так далі. І повірте мені, це найменша проблема з тих, що може виникнути в нашій державі. Також зверталися до вас і з питаннями на виплати зарплат, я так зрозумів, уже звільненим, хто працював в одній з торговельних мереж. Чи ви розібралися з цим питанням? Ну, ви знаєте, що ми не маємо повноважень розбиратися з подобною. Ну, принаймні, чи дізналися. Але, так, ми звернулися до підприємств, вони сказали, що залагодять це питання. Була нерозбериха з початком війни, там не зрозуміло, як там провадити свою господарську діяльність, як там виплачувати кошти. Сьогодні начебто все налагоджується.
і пообіцяли нам, що будуть вирішувати це питання. Це лише один з прикладів підприємств або навіть мережі, працівники якої втратили роботу. Скільки таких людей, думаю, що ні я, ні ви не зможемо зараз сказати. Чи якось обговорюється сьогодні це питання щодо працевлаштування, можливо, з центрами зайнятості? Так, Миколаївський обласний центр зайнятості працює в нас сьогодні в віддаленому режимі, тобто сьогодні можна там зареєструватися, все є на сайті нашого обласного центру зайнятості, можна дізнатися, зателефонувати, заповнити форми. Сьогодні також вже пішла в роботу програма «Є-підтримка», з якій можна отримати кошти, якщо втратили роботу, і фактично виплати. Я думаю, що зараз, коли активна фаза бойових дій на території Миколаївської області, тобто на території міста Миколаєва, проходить, то всі ці питання налагодяться. Є питання, насправді, роботи з реєстрами. Сьогодні робота з реєстрами закрита, і тому є деякі проблеми, наприклад, з виплатою аліментів. Тобто Державна виконавча служба не має можливості провадити свою діяльність повноцінно. Я сподіваюся, що це найближчим часом відновиться. Як, наприклад, в нас було порушене віщання Т2, і наші миколаївські канали не могли дійти до кінцевого користувача, тобто люди мене постійно питали, де ваш телеканал, де телеканал «Март» міський. І, на щастя, все відремонтували, і зараз люди можуть отримувати інформацію неопереджено і з перших рук, як то кажуть. Серед рішень військового часу і демонтаж МАФів, в тому числі, так розумію, і будок, ларьків, кіосків, і бігбордів. Це питання якось узгоджується з власниками, чи це просто вимога військового часу воєнного? Це вимога військового часу. Ми стикнулися з тим, що сьогодні нам потрібно багато металу для того, щоб робити протитанкові їжі, їжаки та загородження. І фактично металобази, які нам постачали цей метал, вони сьогодні спустошені, а брати, наприклад, рельси від трамваїв і різати їх на їжаки – це просто буде кощунство. Да? Ми їх потім не відновимо невідомо коли. Тому було прийнято рішення військовою адміністрацією щодо демонтажу конструкцій рекламних і використання їх для цих потреб. Під час військового стану це нормальна річ. І стосовно сьогодні також у нас на блокпостах ми будуємо бліндажі. Якось там із дошок і пакету там робили всередині облаштування. Було прийнято рішення, що просто ми закопуємо. Знову ж таки, облаштування блокпостів також відбувається за рахунок і силами комунальних підприємств міста Миколаєва. Водоканал, Облтеплоенерго. І ми прийняли рішення стосовно того, що ці кіоски можуть бути використовуватися як місце, де вони можуть перебувати, закопувати ці фактично готові конструкції і їх використовувати для військових. Окрім того, ви могли помітити, що нам потрібна велика кількість лісу для облаштування бліндажів, щоб артилерія ворожа не накривала наших бійців, вони могли укриватися під бліндажами. Було прийнято рішення по проспекту Центральному нецінні породи, тобто тополі, ми зрізаємо і використовуємо це дерево для облаштування. Воно ділиться на три частини. Перше, великі ці стовбури ми використовуємо для бліндажів, менші ми використовуємо для обігріву, бо багато стоїть буржуйок для військових, хто напередку там гріються вони. А менші такі гілки переробляються на щепу, і фактично сьогодні в нас немає поставок щепи, як це раніше було поїздом. І ми сьогодні використовуємо для обігріву другої дитячої лікарні і четвертої лікарні, там котельні на щепі. І, здається, ще там якісь котельні в нас, які є на біотопливі, на біопаливі, ми також використовуємо цих. Прийнято рішення, що зараз ми робимо таким чином, і я думаю, що восени ми знову ж таки висадимо дерева в тих місцях, де вони були спилені, трошки далі від дороги. Зараз ми прийняли рішення, що це будуть шаровидні кльони. Ці МАФи, принаймні та частина їх, можливо, які були встановлені незаконно, неофіційно, вони повернуться назад?
Ну, я думаю, що ні. Більш того, я впевнений, що ні, бо сьогодні, коли їх знімають, знаєте, людям навіть легше стає дихати. І впевнений, що сесія міськради не дозволить розміщення цих тимчасових споруд на території міста. Треба згадати, що вони там стояли вже десятиліттями і все ніяк не наважувалися їх прибрати. Тому, як то кажуть, було би щастя, да нещастя помогло. Якщо ця сесія відбудеться протягом ще воєнного часу, чи вистачить для роботи голосів без тих партій, чия діяльність заборонена? Ви знаєте, партії, ну, наприклад, до Херсону, якщо взяти, то в сусідньому Херсоні, який зараз окупований російськими військами, фактично фракція партії ОПЗЖ сама розпустилася. Але це не означає, що депутати перестали бути депутатами. Тобто депутати можуть вийти з партії і вийти із складу фракції, створити фракцію там будь-яким, за будь-якою назвою, там за відновлення Миколаєва, і на базі цієї фракції продовжувати працювати. Тут головна публічна позиція цих депутатів, чи вони готові визнати, що вони покидають партію. У Миколаєві такі, ви ще не чули про такі події? Я про такі події не чув, щоб... Чи можете ви сказати щось конкретне представникам малого і середнього бізнесу? Були заяви президента, заяви прем'єра щодо радикального, знову, спрощення митної політики і податкової спрощення для підприємців? Чи є вже конкретика, коли це буде реалізовано? Ви знаєте, закони були прийняті нещодавно, деякі з них там нещодавно були підписані президентом. Я ще не маю цих змін. Справа в тому, що ми на місцевому рівні не можемо зменшувати там податки чи надавати якісь там преференції окремим категоріям підприємців. Тому я думаю, що ви бували на акціях протесту, коли вимагали підприємці спрощення, вимагали відмінити посилення, як вони вважають, принаймні фіскального тиску. Тобто, це все. Важливе питання для міста. Сьогодні в Миколаєві Миколаїв не відрізняється чимось від міст, які також знаходяться в стані війни. І я думаю, що всі правила роботи у цих містах будуть так само діяти на території міста Миколаєва. Єдине, що можу сказати, що перевірок, які там могли бути, точно не буде. Бо ну, сьогодні задача, щоб всі запускалися і просто економіка почала працювати, щоб гроші йшли. Єдине, що мене особисто мені не подобається, що багато хто з підприємців намагається уникати платежів картками, там, електронних платежів фактично. От з цим, мені здається, ми будемо боротися. Ну, не ми, а органи, яким за цим будуть слідкувати. Бо це насправді неправильно, якщо кошти нараховуються на картки, а в банкоматах в нас не так багато грошей, то всі повинні розуміти, і підприємці, що всі знаходяться сьогодні в однакових військових умовах. І займатися, ну, вимагати від людей готівку, а не приймати картки, це вже, як то кажуть, може каратися і розглядатися фактично як мародерство. Ви живете в Миколаєві цей час? За весь час з початку війни я не покидав місто. Ну, виїжджав в область в напрямку Херсона там, для виконання деяких спецзавдань. Після війни розповім. Дуже цікаво. Ну, наразі по моїх запитаннях все. Якщо ви хочете звернутися до миколаївців, ви маєте таку можливість. Я хотів би звернутися до миколаївців, роблю це кожного ефіру, щоб багато хто усвідомив, що насправді війна – це не просто те, що йде по телевізору, а це те, що стосується кожного з нас. Тобто це може статися, горе, яке приносить війна, може статися з кожним з нас. Сьогодні не треба бути безпечним, не треба бути, сподіватися, що все це швидко закінчиться. Ми повинні бути готові до різного роду подій, які можуть відбуватися далі. І потрібно захистити себе, своїх родичів, потрібно мати тижневий запас води. Потрібно кожного разу, коли звучить сирена, укриватися за правилом двох стін. Нагадаю, що це, якщо в нас є вулиця, є стіна, там, де у нас вікна, і обов'язково друга глуха стіна повинна бути, яка зможе врятувати вам життя у разі попадання там, чи бомб, чи ракетних снарядів касетних, які зараз проти нас використовують росіяни, фактично уникнути загибелі чи ранінь.
поранення. Далі дуже важливо, щоб мати, бути готовим до відключення електроенергії. Тобто вона зникає в нас і іноді буває там, знаєте, люди пишуть, у нас уже полдня нету світа. Що це за безобразие? Люди, може так статися, що не буде і тиждень в місті Миколаєві світла, як це відбувається в найближчих сілах, де там вже і по два, і по три тижні немає в деяких сілах світла, бо не можуть просто вийти відремонтувати високовольтні мережі. І під час бомбардувань ми не вказуємо цілі, по яким шмаляти росіянам, розумієте? Вони роблять це навмання і в тому числі руйнують інфраструктуру. То потрібно бути до цього готовим. Ну і найголовніше, що війна проявляє в деяких людей найгірше, а в деяких людей найкраще. І мені б хотілося, щоб миколаївці, щоб ця війна проявила в них найкращі їх риси, і вони допомагали один одному. Бо насправді в кожному в багатоквартирному будинку є якісь дідусі, бабусі, бабусі, які потребують окремої уваги. Хтось полишив своїх рідних стареньких і поїхав подалі від війни. Хтось з них, ну я знаю декілька сімей там своїх знайомих, які просто батьки їх сказали, ми не будемо їхати, ми тут народились, прожили все життя і будемо тут помирати. Помирати не треба, давайте один одному допомагати. В нас сьогодні відключено централізовано ліфти по місту Миколаєву для того, щоб під час бомбардувань, щоб люди там по тижням не сиділи в тих ліфтах. На жаль, не всі можуть спускатися без ліфтів. Тому я прошу всіх, у кого є сусіди, які потребують додаткової уваги, щоб ви до них зайшли, спитали, що їм потрібно допомогти, що їм привезти. Взяли в них гроші, пішли, купили і привезли їм якісь продукти харчування, чи там гуманітарну допомогу, чи ще якусь допомогу, ліки, чи щось інше. Також прошу всіх доносити до цих людей інформацію про те, як вони можуть скористуватися допомогою в нашого департаменту соцзахисту. Ця інформація є в мене на сторінках, у Фейсбуці, в Інстаграмі, але не всі люди старшого віку мають цього доступ, тож допоможіть їм, роздрукуйте чи напишіть на листочку, куди їм дзвонити, до кого звертатися, щоб наші соцслужби могли допомогти цим людям. Ну, а також хочу всім, хто сьогодні займається, як на фронті, це мається на увазі Збройні Сили України, Національна гвардія, загони територіальної оборони, всім їм подякувати за їх захист нашої держави, за нашого міста, подякувати МНСникам, які постійно ліквідують ці всі, скажімо так, і нерозірвані снаряди, і наслідки того, що відбувається. Нашим медикам подякувати, які лікують і рятують життя і військовим, і цивільним, які страждають від бомбардувань і війни. Ну і, звичайно, всім комунальникам, які роблять свою справу, не дивлячись на розриваючися снаряди. Ми всі повинні з вами стати однією великою сім'єю, одним великим організмом, який повинен згуртуватися і пережити цю війну як хворобу, вийти з неї і починати відновлювати нашу країну, наше місто. Тож, у нас перемога попереду. Бо за нами правда, за нами свобода, за нами наша земля. А загарбники прийдуть тут і загинуть або побіжуть звідси подалі. Гарний був би фінал, але, думаю, варто додати про нерозголошення місць ударів, пострілів, вибухів і тому подібне. Так, це дуже важлива інформація, бо насправді російські війська в тому числі користуються нашими соцмережами і у разі, коли вони хочуть подивитися, куди вони поцілили, щоб, ну, вони ж беруть координати, цілять по ним, і якщо вони бачать, що миколаївські мешканці міста Миколаєва там фотографують місця і кажуть, от сюди попали, вони вже якось розуміють, куди їм наводити наступного разу. Тож, будьте уважні, всі ми розуміємо, всі знають, що це війна, що у нас є проблеми, наслідки від бомбардувань, але не потрібно бути коригувальником російських нацистських військ. Бачите, як це просто для мене, знаєте, не налазить нікуди, не можна, язик не повертається, але країна, яка так пишалась перемогою над нацизмом і фашизмом, сьогодні фактично стали тією країною, з якою вони боролись. Тобто, вона його встановила. Да, фактично сьогодні ми бачимо прояв російського нацизму. Не треба, знаєте, відчувати щось до росіян, до цих військових, які шмаляють по нашим будинкам і вбивають наших людей, відчувати якісь там спеціальні почуття. Вони вбивці. Всі, які кажуть, що вони йшли сюди там на тренування,
З Криму до Миколаєва тут 500 кілометрів. Тобто їхати сюди на танку не один день. Тобто не треба вигадувати, вони просто читають цю листівку. Якщо тебе взяли в полон, скажи, що ти був на тренуванні. Вони їдуть, вони стріляють, вони знають, що там знаходиться місто, там живуть люди, там живуть діти, там живуть люди старшого віку, і вони шмалять, просто вбиваючи наших людей. Не треба мати до них нікого, ніякого співчуття чи там розуміння. Всі вони вбивці, а вбивці повинні або бути за законами воєнного часу також знищені, або повинні сидіти в тюрмі. Ви задали про те, що складно ці слова між собою поєднати, так, росіяни, нацисти, фашисти. Все тому, що у багатьох з нас, майже всіх, блок такий стоїть, так? Бо так. Боролися, і начебто так. Разом боролися. Да. Але виходить так, що вони можуть сказати, ви там кричали москаляку на гіляку, наче ви нацисти, а те, що ми вас бомбимо, то це так просто, спецоперація. Ну так, да. Ви знаєте, все, що каже Путін, от просто береш, перекладаєш все навпаки і розумієш, що от ми боремося з нацистами. Перекладаєш – ми нацисти. Ми не бомбимо житлові райони. Перекладаєш – ми бомбардуємо райони. Українці закриваються жінками і дітьми. Це означає, що росіяни закриваються жінками і дітьми. Тобто все, ми їм підказуємо постійно. Да, це просто от все, що він каже, от все це є фактично брехня у своїй найгіршому своєму прояві. Те, що не робимо ми, роблять вони одразу. Так, так. Дякую, до зустрічі. Дякую вам, до зустрічі.